Розширення меж селища Коцюбинське, виплата заборгованості та передача нерухомості в комунальну власність. Такі питання обговорювали на 11-й сесії Бучанської районної ради. На засіданні була Ася Хазова. Квіти, оплески та щирі побажання. На початку сесії голова Бучанської районної ради Володимир Дубас привітав тих депутатів, хто протягом жовтня відзначає свій день народження. Після цього всі взялися активно обговорювати порядок денний. Найактивнішу дискусію викликало затвердження меж селища Коцюбинського. На цій території... Так, я вас прошу, давайте поважати. Давайте поважати один одного. Льоша. Давайте голосувати за дане питання за основу і в цілому. Хто за? Це питання не могли вирішити протягом 10 років. Були заблоковані кадастри, через що люди не могли переоформити свою спадщину. Є це рішення. Я вітаю громаду. Я надію, що тепер будуть процедурні далі. Питання вирішені стосовно того, щоб податки пішли саме в нашу громаду, на які громада зможе краще почуватися. Майже 200 працівників культури колишньої Макарівської адміністрації чекають заробітну плату за 2,5 місяці ще з весни. Районним депутатам нарешті вдалося успішно вирішити це питання. Вони проголосували про повернення боргу у сумі 3,5 мільйони гривень. Ми зібрали всіх зацікавлених сторони. Це були всі працівники, яким заборгували. Було присутні керівництво Макарівської ОТГ, Бучанської районної ради і Бучанської адміністрації. Якщо я не помиляюсь, це було на початку літа. Ось буквально з початку літа ми шукали механізми, як це можна зробити, за який рахунок кошти, тому що думали, навіть якщо з обласного бюджету. Але так як правонаступником Макарівської районної ради і адміністрації є Бучанська районна рада і адміністрація, тому цілком природно, що ці кошти має виплатити саме Бучанська районна рада. Серед низки прийнятих рішень була й передача квартири в Немішаївську громаду. В оселі проживає сім'я місцевого лікаря. Він з родиною і далі залишатиметься у помешканні. Така була умова бучанських депутатів. Варто зазначити, що для голови районної ради Володимира Дубаса, який почав працювати на цій посаді з липня 2021 року, 11-та сесія стала першою, яку він провів самостійно. Каже, що за 2 місяці роботи вдалося погасити борги з теплопостачання, що залишилися з минулої зими. На наступній сесії будемо розглядати Боярку, Макарів. Це ті питання, які плануємо розглядати. Це, опять же, об'єкти нерухомості, це всі об'єкти, що Боярки, що Макарова. І ми їх будемо передавати в населення. Плюс у нас є багато ще комунальних підприємств і установ, які теж необхідно передати. Але вони теж, є певні недоліки, вони з боргами. З приводу навіть тих же самих Боярки, у нас там у ЖКХ є, в якому є приміщення, земля, навчальний заклад, там автошкола раніше була. Ці питання, поки депутати виголосились на доопрацювання, його не передають. Тому от в цьому напрямку рухати, щоб оці всі об'єкти, які у нас є, щоб передати. Телеканал «Правда тут» продовжує слідкувати за роботою Бучанської районної ради.